Так, панство. Всім добрий день. Сьогодні я хочу зробити от таку от тему, таке от відео про свічки з вощини. Багато пасічників не викупають, що вони можуть просто робити самі в себе вдома свічки, маючи звичайну вдома вощину. Це один зі способів, як збільшити прибутковість вашої пасіки. Ну і зараз будуть відключення світла, а вони будуть 100%, то ви можете вдома ось так собі підготуватися. Значить, показую я. Що нам потрібно для того, щоб виготовити свічку з вощини? Потрібна свічка і гніт. Точніше, вощина і гніт. Все. Буде вам свічка з вощини. Можуть бути варіанти от такої кольорової вощини, бачите? Рожева. У нас тут є біла. Це не звичайна вощина, це просто біла вощина. Потім чорна, потім червона пала, потім фіолетова, потім зелена, потім блакитна. Все це продається у нас тут. Я взяв таку пачечку. І, ну, як бачите, більшість користується популярністю таки червоної. Її просто менше залишилося. Саме чорну беруть нормально. Рожеву щось ніхто не брав. Не розумію, чому. Білу також. Але білу я свого часу зробив такий маневр. Купив звичайну вощину, тому що вона дешевша. І вона з часом побіліла. Я просто знав, що в того виробника багато є парафіну в вощині. Бачите? Побіліла. А вона не має бути біла, якщо брати звичайний віск. І нормально, в принципі, і ми так користувалися на перших порах. А взагалі, як ми почали крутити ці свічки, я зараз вам розкажу. Поначалу в мене не було ідеї продавати отакі от свічки у нас в магазині. Абсолютно. Але до мене прийшла людина і каже, я хочу кольорової вощини, у вас така є? Кажу, ми вам замовимо, приїде. Тобто я розумію, де її взяти, але теж не було в планах продавати таку вощинку в магазині. Клієнт радо погодився, замовив там 15, здається, листочки тоді вощинки. Я її тоді привіз. Ну, привіз, ясне діло, я вже більше, тому що щоб якби зберігалася рентабельність, маржинальність. І в мене вона тоді залишилась. І люди почали до нас приходити цю вощинку брати. Супер. Може бути, але не так часто її беруть, як хотілося б. Можливо, треба більше реклами серед дітей. Тобто попрацювати, але в нас залишилася тоді вощинка, і її залишилося, ну, листків 10. Типа, ну що вона буде постійно лежати, з місця на місце переложувати, давайте ми з неї накрутимо свічок. І ми з неї накрутили от таких свічок. І таким чином у нас з'явилися свічки з вощини. І люди почали, коли приходили, о, прикольно, прикольно, свічки з вощини, свічки з вощини. Типу, людям почало це заходити. Ну, раз людям це заходить, ми такі свічки почали регулярно тримати у своєму магазині. Ну, а потім ми відкрили магазин ще в Києві, і в Києві також ми зробили акцент. Ми взагалі там їх назвали позицію вафельні свічки. Люди приходять, о, що реально з вафлі. Такі маркетингові ходи невеличкі. Але коли я почав цим займатися, я почав взнавати, що є різні гніт, є різні гнотики. Бачите, ось такий двоєчка гніт, потім ось такий от четверочка гніт, це для товстих свічок. Такі гноти вже використовують переважно, коли виливають свічки, от такі грубі, як ми оці виливаємо з гербами, от такі свічки вже грубі, для грубих свічок. Якщо неправильно підібрати гніт на свічку, то ви отримаєте наступний ефект, що у вас буде гніт швидше горіти і плавити вашу свічку. Або вона, якщо буде дуже маленька, то сама віск, який буде туди постійно підходити, він буде тушити свічку. Тому гніт важливо підібрати правильно, по діаметру свічки. І ось таким чином ми це. Потім дійшли до того, що можна такі робити типу набори. Ось такий от набір, треба вже перев'язати. Зробимо це прямо перед вами. І вони просто навіть не то, що там їх люди швидко купляють, ні. Це для асортименту, воно виглядає прикольно. Людям це прикольно. Ну, тут, знову ж таки, в цьому магазині в нас менша кількість цього всього діла. Ми на це акцент не робимо, але якщо ми візьмемо, до прикладу, Київ, то у нас там з суцвіттями різними є свічки. З фруктами вже навіть там різними є свічки. Там більш потужно тримається оборона в цьому плані.
Ось так, о. Все. Головне, щоб коли ви берете ось цей от мотузок, щоб він не був синтетичний, тобто натуральний. І тоді, тоді воно буде відповідати все екотрендам. Тому такі от січечки можна робити. Робляться вони дуже просто. Ви берете от листок ощинки. І, наприклад, ви хочете мега-свічку, берете, сюди закладаєте гніт. Його сюди вклеюєте, гніт, і починаєте скручувати. Я цього робити не буду, у нас цих свічок зараз багато. Тому ось так. Але ще хочеться сказати от для практичної частини. Це те, що якщо ви таку ващинку поставите в гніздо до бджіл, то бджоли її відтягнуть, і стільник буде відповідного кольору. Або перемішку з білим кольором воску. Тож дуже такий прикольний ефект. І от дивіться, наскільки от вже доходить, ми можемо тако зробити, зараз я зроблю, наскільки вже доходить смикалка в людей до того, щоб як це все виглядає просто не то, що гарно, а прекрасно. Яка палітра насичена цих всіх кольорів. Чи біла даже. О, не знаю, наскільки криво получилося, на щось та й получилося. Наскільки люди вже класно. Але саме головне, що ця вищина, як виготовляється, ну, як сказали мені виробники, додається харчовий барвник, то коли воно згорає, то немає ніяких синтетичних викидів в атмосферу. Я вам скажу, я її нюхаю, і цей насичений аромат саме воску. Ну, коротше, крута штука. Це як реальна ващина. І от такий спосіб. Тому, панове, тому що я вам поясню економічну частину зараз. Дивіться, така свічка коштує там 50 гривень, 60 гривень, 70, як хто продає, да? А от такий листочок коштує купити там 70 гривень, 50 гривень, розумієте? А з такого листочка, таких свічок, от таких от, получиться дві. І таким чином ви можете вже покращити фінансову ситуацію. Ви можете такі свічки робити просто для себе. Берете саму звичайну ощину, так якось тут, і крутите цю свічку для себе вдома. От і все. І така свічка там на 1,5-2 годинки вам буде горіти навіть довше, ніж 1,5-2 години. Тому що ви ж не будете її тримати 2 години постійно, а якщо будете тримати, то вона все одно буде тривалий час вам світити, і ви тоді отримаєте, скажімо так, класні враження, тому що, ага, світла немає, давайте скрутимо вощинок, і ми будемо палити свічки. Плюс ви можете свій мед продавати і давати нагрузку, навіть от таку маленьку свічечку. І для багатьох це буде дуже сильно приємно, дітям особливо це буде приємно. Тому, панове, це дуже крутий досвід виготовляти свічки з вощини. Це красиво, це естетика. Набори можна цілі робити. У нас, до речі, там теж є набор, зараз візьму, вам покажу. Ось можна, наприклад, робити ось такі набори. Береться просто коробочка, в коробочку закладається раз, два, три, чотири, п'ять свічок. Бачите, тут ще є бірюзовий цвіт, у нас дуже багато. Також тут прикріплено на одному із варіантів от такої свічечки кориця, і коли воно буде горіти, кориця буде пахнути, це буде просто екстаз. Також тут, бачите, апельсин сушений, також коли буде догорати, то буде пахнути апельсином. Ось тут ще є обліпиха, гілочка обліпихи, і також воно буде дуже файно пахнути. Також ось дає гіпсофіли, теж круто. Ну, ось такі набори, у нас їх багатенько є в Києві, там вони
користується більшою популярністю, через то ми робимо акцент на Київ. Такий набор тут коштує 250 гривень, і людина отримує 5 свічечок, таких класних, навіть комусь подарувати, це от дуже файно, от такий от набір з свічок має місце бути. Ну і плюс зручна упаковка зразу ж. Круто, зразу на подарок можна брати. Так що, панове, свічки звичайно. Костюм впав. Дістало вже, блін. Те місце постійно костюми діти падають. Тому, панове, виготовляйте отакі от свічки звичайно. Насолоджуйтеся процесом. І хай ці відключення світла, які нас попереду очікують, по-перше, хай їх, можливо, і не буде, вдруг нам повезе. А якщо вони і будуть, то хай кожне відключення для вас перетвориться от в такий романтичний вечір з такими от свічками, які ви будете самостійно виготовляти. Ну, а ті, хто не хочуть самостійно виготовляти, приходьте в інстаграм наш магазин в описі під відео Beekeeper of Ukraine, і ми вам будемо їх ого як багато відсилати. Тому, панове, всім гарного дня, давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.